Інтернет-магазин Florium пропонує до вашої уваги редьку Daikon, виробник Satimex, Німеччина. Середньостиглий високоврожайний сорт зимової редьки. Термін дозрівання становить 60-70 днів. Коренеплоди великі, білого кольору, циліндричної форми. Містить велику кількість вітамінів, мінералів, ефірних масел і органічних кислот. Використовується для вживання в свіжому вигляді та переробки. Призначена для тривалого зберігання в зимовий час. Насіння оброблено фунгіцидом та повністю підготовлені виробником до висіву і не вимагає додаткової обробки.